Привіт, мої любчики! З вами Юлія Юріївна та чергове заняття з української мови. Сьогодні команда в школі підготувала для нас таку тему – відмінювання іменників першої відміни. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і гайда до вивчення! Отже, іменники першої відміни поділяються на три групи. Тверда – це іменники жіночого роду з твердим приголосним основи, окрім шиплячого, перед закінченням «а». Наприклад, країна, проба, староста. М'яка – це іменники жіночого роду з м'яким приголосним основи перед закінченням «я». Праця, вишня, надія. І третя – це мішана. Іменники жіночого роду з шиплячим приголосним основи перед закінченням «а». Межа, ноша, круча, жи-ши-чі – це все шиплячі. В орудному відмінку «однини» іменники першої відміни твердої групи мають закінчення «ою», а м'якої та мішаної – «ею», після голосного й апострофа – «єю». Давайте порівняємо. Тверда група закінчується на «ою». Наприклад, липа – липою. М'яка і мішані групи, там де закінчення «ею» і «єю». Вишня – вишнею, шия – шиєю. В орудному відмінку множини поодинокі іменники першої відміни мають паралельні закінчення – «ами», «ями» і «ми». Наприклад, «сльозами» і «слізьми», «свинями» і «свиньми». Обидва варіанти будуть правильні. І так ми вживаємо. Перейдемо до вправи. Перша вправа. Поставте іменники у формі орудного відмінка «однини» і запишіть. Виділіть закінчення та обґрунтуйте написання. Після цього виділені іменники поставте усно у формі орудного відмінка множини. Наведіть паралельні форми. Наприклад, площа – площею. Отже, у нас слова «круча», «межа», «сльоза» – виділене слово, «свиня» – виділене слово, «робота», «рілля», «сім'я», «пісня», «тиша», «мрія», «краса», «долоня», «лінія». Всі ці слова нам потрібно поставити у формі орудного відмінка «однини». Орудний відмінок відповідає на питання «ким?», «чим?». Пам'ятаєте, так? Ми ще з вами таку табличечку записували. От і користуємось нею. «Ким?», «чим?». Поїхали до рішення. «Кручею» була круча. «Ким?», «чим?», «кручею». «Межа?», «ким?», «чим?», «межею». «Сльоза?», «сльозою?», «свинею?», «роботою?», «ріллею?», «сім'єю?», «піснею?», «тишею?», «мрією?», «красою», «долонею», «лінією». І згідно другого завдання, другої частини, нам необхідно виділені іменники, це була сльоза і свиня, поставити усно у формі орудного відмінка множини. Ким, чим в множині. І згідно правила, яке ми з вами щойно вивчили, правильно будуть дві паралельні форми – слізьми і сльозами, свинями і свиньми. Ми можемо вживати і так, і так. І це не буде помилкою. Поїхали далі. Вправа номер 2. Уявіть, що до вас у гості приїхав знайомий, який проживає в іншому населеному пункті. Ви вирішили провести йому екскурсію вулицями вашого міста або села. Поставте усне словосполучення у формі орудного відмінка «однини». Тиха вулиця, проїжджа частина, велика площа, нова бруківка, затишна кав'ярня, липова алея, триповерхова школа, дерев'яна церква і нова перукарня. Отже, уявіть, що ви берете друга, прогулюєтеся з ним і паралельно розповідаєте про ваш населений пункт. Ви проходитесь тихою вулицею, машина їде проїжджою частиною, ви гуляєте великою площею тощо. Ставте на паузу, хоча це ж усна вправа, але мені зручніше записувати. Отже, тоді, через секунду, ми визначимо, як буде правильно. Хоча я впевнена, що ви саме так і говорите, і у вас з цим не виникне жодних труднощів.
Отже, тихою вулицею, проїжджою частиною, великою площею, кимчим, новою бруківкою, затишною кав'ярнею. Наше місто славиться липовою алеєю, триповерховою школою, дерев'яною церквою, новою перукарнею. Все правильно? Поїхали далі. Родовий відмінок множини. У родовому відмінку множини більшість іменників першої відміни мають нульове закінчення. Наприклад, тополь, меж, мрій, вишень. Як бачите, скрізь нульове закінчення. Але в окремих словах виступає закінчення ів або ей. Наприклад, суддів, бабів, хоча правильно буде і баб, губів і губ, легенів і легень, статей, сімей, мишей і так далі. Перейдемо до третьої вправи. Спишіть словосполучення, ставлячи подані в дужках іменники у формі родового відмінка множини. Те, що ми з вами щойно повторили. Отже, написав кілька стаття, вивчили багато пісня, у сараї немає миша, обстежили кілька сім'я, у саду немає яблуня, дійшли до тополя, Ігор не боїться змія, нарвали вишня. Спеціально не говорила вам правильно, щоб не збивати з пантелику і щоб ви самостійно виконали це завдання. Ставте на паузу, переписуйте і за секунду звіримо з вами. Що у нас вийшло? Написав кілька статей, вивчили багато пісень, у сараї немає мишей, обстежили кілька сімей, у саду немає яблунь. Ми не кажемо яблуней, ми кажемо яблунь. Дійшли до тополь. Не до тополів, не до тополей, а до тополь. Згідно з тим правилом, яке ми щойно з вами вивчили. Ігор не боїться змій, нарвали вишень. От бачите, все дуже просто. Ви ж в житті так само і говорите. Автоматично у вас це виходить правильно. І, до речі, чим більше ви читаєте, тим легше і природніше вам все це запам'ятовувати, тому що ви автоматично ставите в необхідному відмінку слова, коли ви вживаєте. Кличний відмінок однини. У кличному відмінку однини іменники першої відміни мають такі закінчення. О – це іменники твердої групи. Ганно, Миколо. Тобто, коли ми звертаємося. Ганно, привіт. Ганно, дозволь мені взяти твої окуляри. Це звертання і це закінчення на О. Е. Іменники м'якої та мішаної груп. Ілле, круче. Ще при вигуку буває ойлеле. Є. Іменники м'якої групи після голосного та апострофа. Наталіє. Ю. Деякі пестливі іменники м'якої групи. Матусю, Наталю. Знову ж таки, це звертання. Матусю, я так за тобою скучила. Четверта вправа. Запишіть іменники у формі кличного відмінка однини. З одним іменником у формі кличного відмінка на ваш вибір складіть і запишіть речення. Жінка, Олена, Аліна, хата, земля, ілля, пісня, душа, листоноша, мрія, Юлія, Наталія, Матуся, Галя, Доня. Записуйте і зараз все звіримо. Правильною відповіддю буде жінко, Олено, Аліно, хато, земля, ілле, пісне, душе, душе моє, листоноше, мрії, Юлії, Наталії, Матусю, Галю, Доню. І, наприклад, речення. Линь моя пісне, як чайка. Наступна вправа, вправа номер 5, буде для самостійного виконання. Спишіть речення, ставлячи подані в дужках іменники в потрібній формі. Зазначте над цими іменниками відмінок.
Поясніть написання. Запишіть виділені іменники фонетичною транскрипцією і назвіть букви та вимовте звуки. Для того, щоб ви мали змогу звірити, в першому коментарі під цим відео ми залишимо правильну відповідь. Ви зможете звірити. На цьому наш урок закінчено. Я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, і ми з радістю зустрінемося з вами на наступному уроці.